Наша фракція голосувала за надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності по тих поданнях, які ми вважаємо обґрунтованими. По тих, які, на нашу думку, є необґрунтованими, вигаданими, ми не голосували. Ми голосували також за арешт Розенблата і за надання згоди на затримання, арешт Полякова і Добкіна. Але ж забракло голосів у залі в цілому. Так, да, на Розенблата і Полякова забрало. І зверніть увагу, генеральний прокурор Луценко розказує, що повторно внесе подання на притягнення до кримінальної відповідальності Лозового, де йдеє, але при цьому жодного слова не говорить про те, що повторно внесе подання на арешт Розенблата. І це доказ того, що насправді це була домовленість, тому Розенблат і не втік, тому що була домовленість, зверніть увагу, БПП і частина Народного фронту не голосували за затримання, арест Розенблата. Я думаю, з цієї причини, що він погрожував здати своїх подільників по бурштиновій мафії, у тому числі й тих, які сидять у залі парламенту. Адже для всіх відомо, що не один Розенблат був задіяний в цій мафії. До речі, зверніть увагу на дуже цікаву історію з Добкіним. Луценко приходить до парламенту, просить надати згоду на арешт Добкіна. Парламент голосує за надання згоди на арешт Добкіна. Але Луценко його не затримує. Каже, приходьте завтра. По Розенблату каже, конвой стоїть там десь в кулуарах, знаючи наперед, що по Розенблату не дадуть. А по Добкіну ніякого конвою не було. І коли, я переконаний, абсолютно несподівано і неочікувано для Луценка, парламент проголосував за надання згоди на затримання, арешт Добкіна, Луценко нічого не знайшов, як сказати, приходьте завтра на 14-ту. Прийшов Добкін завтра на 14-ту. Вже є і рішення суду про арешт Добкіна. А Добкіна досі не заарештовують. Ви можете згадати будь-яку іншу справу, де була б такий нонсенс. Суд постановив рішення. Арешт або застава 50 мільйонів гривень. У мене питання, чому не арештований Добкін? А чому? Тому що це договорняк. Тому що подивіться, як перед цим голосував Опоблок. 21 голос за зміни до закону про бюджет, 21 голос за Конституційний суд, нова редакція закону про Конституційний суд, який дає можливість президенту узурпувати вплив на Конституційний суд, завести трьох нових суддів. І подивіться, головне, результати голосування БПП за надання згоди на притягнення до відповідальності Добкіна і за його отримання арешт. І ви побачите, що між цими трьома голосуваннями різниця в 30 голосів. Тобто, коли голосували за надання недоторканності, це було там 119 з чимось, а вже за арешт на 30 голосів менше БПП дало. І вони прорахувалися, вони думали, що не вистачить голосів, як і з Розенблатом, і всі будуть в шоколаді Рошенівському. Луценко, а так, тут система дала збій, так? Чи? Да, договорняка, система договорняків між собою, між БПП, Опоблоком, президентом і Луценком дала збій. Тому що вони думали, що все знову буде як в шоколаді, Луценко далі буде облічати погану Верховну Раду, погана Верховна Рада буде виправдовуватися, а Опоблок знову матиме результат. А вийшло не так, як гадали. Тобто голоси за Добкіна, це було повно несподівано. Абсолютно правильно. І те, що Добкін досі не затриманий і не заарештований, це зайвий доказ того. Тому що згадайте, скільки разів Луценко вимагав, дайте дозвіл на арешт Добкіна. Ми дали. Чого ви його не затримуєте? Суд вам дав дозвіл на арешт. Чому ви його не арештовуєте? Я думаю, що кожен мав би задуматися. А чому, я вам скажу? Тому що все, що зараз відбувається, це великий спектакль. Це спектакль, я не знаю деталі цього спектаклю, тому що я не брав участь у його плануванні. Але як людина розумна і маючи великий життєвий і політичний досвід, я можу в загальних рисах обмалювати те, що відбувається. Те, що зараз робить Луценко, це спільна гра з президентом Порошенком. Порошенко хоче обратися на другий термін. Для того, щоб йому обратися на другий термін при тих мінусових рейтингах, грубо кажучи, нижче плінтуса чи на рівні плінтуса, які сьогодні є у діючого президента, вони думають, як це зробити. Завдання вони бачать – монополізація впливу на судову гілку влади, на правоохоронні органи і, головне, підконтрольний парламент. Парламент кнопкодавів. Давайте тому ще згадаємо, пане Олеже, про ще двох депутатів, про кого ви щойно теж говорили. Походження задекларованих статків – закрита тема для народних депутатів. Таке випливає із результатів голосування за позбавлення недоторканності Євгена Дейдея та Андрія Лозового. На основі аналізу електронних декларацій в прокуратурі виникли запитання,
Чому Дейдея видатків більше, ніж доходів, а в Лозового не сплачено податків на суму понад 1 800 000 гривень? Народні депутати своїх колег зрозуміли, а тому не дозволили генпрокурору вести розслідування на цю тему. От ви вживали слово там договорняк, так, або ж якісь там компромісні домовленості. А тут що? А тут необґрунтованість подання. Зокрема, по Лозовому кримінальне провадження, начебто за несплату податків, порушено 20 червня. 21 червня генеральний прокурор вже вніс подання про зняття недоторканності до Верховної Ради. За півдоби розслідував, встановив факт несплати податків і за півдоби вніс. До речі, прикметно, що ні НАБУ, ні спеціалізована антикорупційна прокуратура не зверталися із клопотаннями про притягнення до відповідальності Лозового. Це була власна ініціатива Луценка. Для чого? Для того, щоб, по-перше, дискредитувати нашу команду, для того, по-друге, щоб завалити питання по Розенблату. Адже по Розенблату і по Полякову, там, де ця бурштинова мафія, там очевидні докази. І вони для того, щоб розмазати цю відповідальність, для того, щоб відволікти увагу від хабарництва Розенблата, вони вирішили вкинути ще пачку подань, у тому числі й вигаданих, як у випадку з Андрієм Лозовим. Я хотів би закінчити свою думку попередньому, те, про що ми говорили. Завдання президента Порошенка – дискредитувати парламент. Коли парламент буде дискредитований, він буде слабкий. Це можливість президенту узурпувати владу. Тому що парламент єдиний, хто може стояти проти цієї узурпації. Тому вони вирішили сьогодні грати комедію із зняттям депутатської недоторканності. Луценко пече, як пиріжки гарячі, ті подання на зняття недоторканності. На осінь планується там 20 чи 30 чи 40 подань. У тому числі, я й знаю, проти мене Луценко клепає справу теж за несплату податків. Все це спрямована політика для дискредитації парламенту. Я вважаю, що ми повинні прийняти цей виклик. Порошенко відкриває ящик Пандори, він думає, що я чи мої колеги будемо ховатися за недоторканністю. Ні, ми не збираємося ховатися. Ми приймаємо цей виклик, але ми кажемо, що якщо рівні перед законом, то всі. Ми вимагаємо, я наголошую, ми вимагаємо від президента невідкладного внесення до парламенту закону про скасування депутатської недоторканності. Він там підготував якийсь інший варіант. Є ще один зміни до Конституції, які вже проголосовані парламентом в першому читанні, і нічого не заважає їх в другому читанні зараз проголосувати і скасувати депутатську недоторканність. Але водночас... Ви ж по Добкіну за арешт не голосували? Наша фракція голосувала. Я не голосував. Це була моя свідома позиція, тому що я не бачу підстав для арешту Добкіна. Тому що це господарський злочин, і то, що Луценко його по сьогоднішній день не арештовує, незважаючи на рішення парламенту і рішення суду, зайвий раз доводить, що я правий. Чому вони його не арештовують? Парламент дав дозвіл. Суд дав дозвіл. Чого Добкіна не арештовуєте? Отому я й не голосував, щоб не підігравати Луценку і не брати участь у цій комедії. Зрозуміло. Я хочу закінчити. Так. Це надзвичайно важливо. Президент Порошенко, Луценко паразитують на тому, що Майдан стояв за скасування недоторканності, і вони білі і пухнасті. Я маю на увазі Порошенко, Луценко. Найбільш білі і найбільш пухнасті. Вони кажуть, що вони за скасування депутатської недоторканності. Ми за. Я їх підтримую в цьому. Я вимагаю, щоб ми проголосували скасування депутатської недоторканності. Давайте зберемо негайно позачергову сесію парламенту наступного тижня. Але водночас із скасуванням депутатської недоторканності ми наполягаємо на тому, що треба проголосувати закон про імпічмент президента України, для того, щоб і президент був підконтрольний і підзвітний, і закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, щоб коли генеральний прокурор, чи будь-який міністр, чи прем'єр-міністр, чи президент вчиняють порушення закону, щоб парламент мав реальні повноваження для контролю і для притягнення до відповідальності. Тобто закон один для всіх? Безумовно. А то президент говорить, що давайте скасуємо недоторканність, але при цьому ні слова не говорить про закон, про імпічмент, про тимчасові слідчі комісії. Чому? Тому що всі президенти бояться цих інструментів. А ми вважаємо, що це несправедливо. На 26-ту річницю незалежності давайте зробимо подарунок. Проголосуємо подарунок українцям. Проголосуємо зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. Закон про тимчасові слідчі комісії і закон про процедуру імпічмента президента. Я переконаний, що вкупі ці три закони це якраз буде той варіант, який задовольнить кожного українця, коли і президент, і судді, і парламент будуть рівні перед законом. А ще, крім того, як вони люблять казати, вишенка на торт.
Це зміна складу Центральної виборчої комісії. Президент Порошенко, всупереч вимогам Конституції України, уже четвертий рік не міняє склад ЦВК, навмисно запропонувавши незбалансований склад, де фактично із 15 членів 8 будуть його. Ну, окрім цієї вишеньки, як ви кажете, на торті, треба ще й сиропчиком полити зміни закону про вибори. І друге, абсолютно правильно, це зміна виборчого законодавства. Відкриті списки, скасування мажоритарки, і щоб місце депутата в списку залежало не від волі партійного лідера, а від кількості голосів, які подали виборці. Продовжуємо, пане. Оце у підсумку дасть можливість подолати політичну корупцію, а не ту порнографію і цирк, який влаштовує Порошенко разом з Луценком, дасть можливість зробити всіх рівними перед законом. Усі опитування показують, що понад 90% громадян України Генеральній прокуратурі не довіряють, прокурорам і суддям не довіряють. І коли мій колега Черненко розказує, хай суд розбереться, покажіть мені той суд справедливий, який буде розбиратися. У нас немає реальної судової реформи і прокурорської реформи. У нас є консервація корупції і хабарництва у цій системі. Луценко, якого кум президент призначив незаконний спосіб, призначив генеральним прокурором, фактично законсервував корупцію в органах прокуратури. Вища рада правосуддя, яка створена відповідно до змін до Конституції, дає дозвіл на притягнення суддів до відповідальності. Тобто фактично суддівська недоторканність так само і залишається. Тому ми пропонуємо, щоб була скасована, був запроваджений механізм відповідальності через процедуру імпічмента для особи, котра обіймає президентську посаду, так, і скасована недоторканність для суддів і для депутатів. Коли ви питаєте, чи є шанси скасувати депутатську недоторканність, повірте мені, якщо говорити суто про скасування депутатської недоторканності, шансів немає. Тому що парламент ніколи не дасть 300 голосів за те, щоб дати будь-якому президенту, чи це Порошенко, чи будь-який інший президент, керувати ним і використовувати правоохоронні органи, залежні від президента, для розправи з депутатами. Що, баш на баш? Ні, не баш на баш. Баланс. Має бути баланс противаги і баланс у контролі за владою. Скасування депутатської недоторканності для того, щоб депутати не йшли, не ховали за цією недоторканністю. Але водночас, коли президент і контрольовані ним правоохоронні органи зловживають і через оці так звані притягнення до кримінальної відповідальності тиснуть на депутатів, щоб парламент мав можливості притягнути їх до відповідальності через механізм тимчасової слідчі комісії. І якщо це зловживає президент, віддає незаконні вказівки, а я думаю, що в жодного з українців немає сумніву, що Луценко діє не самостійно, а що це спільна гра із президентом Порошенком, і ця гра спрямована на дискредитацію і ослаблення парламенту. Зрозуміло. І для цього має бути процедура імпічменту.